У Сарженому яру харків'яни традиційно занурюються у джерело. Цьогоріч людей небагато, адже діє посилений карантин, а на вулиці 15 градусів морозу. Температура води близько 3 градусів. Ось і я вирішила приєднатися до традиційних купань. Керуючий Харківською єпархією ОПЦ Московського патріархату Онуфрій провів літургію та святив воду. На богослужіння у дерев'яний храм у Сарженому яру потрапити змогли не всі, дехто стояв у черзі. Ну, я не можу, не можу. Пожалуйста. Полчаса з ребенком. Хотели в храм попасть? Да. Надо вовремя приходить. Заболіваємося, тільки Господь може допомогти, більше ніхто. До храму з початку літургії зайшла допустима кількість осіб. Громадян, прихожан, більше в зв'язку з карантинними заходами зайти до храму заборонено. 19 січня християни східного обряду святкують хрещення Господня або Богоявлення. Вважається, що освячена вода має цілющі властивості, тож нею кроплять храми й домівки, дають пити тяжкохворим та зберігають протягом року. Одна із традицій – хресна хода до ополонки, яку називають Йордань, і масове купання в ній. Это большой праздник, крещение Господня, 2 на 10, приравнивается к Пасхе, к Рождеству, к Сретению Господню, к Успению. Потому что я верю в это, верю в Бога, верю в доброту, позитивную энергию, потому мы это делаем каждый год. 70-річна Олександра щороку занурюється у джерело на водохреще. Розповідає, через те, що вода тепліша за повітря, пірнати нескладно. Однажды я прийшла, взагалі була больна. Ну, група підтримки, говорять, пішли. Ну, я пішла. Прийшла, это сама покупалась, все, потом вышла, и это самое, мне как-то прямо аж легче стало, как будто что-то с меня выскочило, так хорошо стало. А ось харків'янка Поліна цьогоріч вперше занурилася у джерело. На самом деле праздник, во-первых, да, во-вторых, преодоление собственных страхов. Кажется, что страшно, но на самом деле не так уж страшно, как кажется. Невероятно. Главное зайти туда, когда выходишь, всегда намного теплее, чем когда заходишь туда. Купаюсь уже не первый год, но каждый год волнительно. Біля джерела чергували поліцейські та рятувальники. Загалом поряд із місцями для занурення в регіоні встановили понад півсотні постів ДСНС. 10 з них у Харкові. За порядком слідкували майже 6 сотень правоохоронців. Василиса Степаненко та Юрій Чорнобук. Медіагрупа «Об'єктив».